12-та година дня. Вулиця Купріна в Хмельницькому стоїть у заторах. Приватні підприємці гуртово-роздрібного ринку «Дубово» перекрили рух транспорту. Так, за словами підприємниці Галини Корчемної, вони вимагають повернути дозвіл на роздрібну торгівлю. На даний час, якщо я привезла оптову торговлю, продаю товар, машину, наприклад, персики, продаю, якщо я продаю кілограм персику, такі умови прийшли, то я повинна заплатити адміністрації 500 гривень штрафу, бо я не маю права його продавати по кілограмах. Обурені відміною роздрібної торгівлі на ринку Дубово його працівниці, підприємниці Вікторія Коломієць і Людмила Шевчук. Де такий є закон, щоб не продавати на роздріб? У нас всіх є патент, в якому написано оптово-роздрібна торгівля. Ми за це платимо патенти. Ну, я коли я кожен місяць плачу 700 з лишнім пенсійний, 200 з лишнім податок, плюс оренда, плюс кожен день ринковий збір, то вибачте, мені треба ще щось собі заробити. Жителька мікрорайону Дубове Євгенія Ковальова розповіла, постійно купує продукти на тутешньому ринку. Якщо тут відмінять роздрібну торгівлю, каже, доведеться їздити в інші райони Хмельницького. В цьому районі немає ні одного супермаркету. Тобто тут дуже важко зайти навіть з велосипедом, з коляскою і купити все зразу. Тобто йдеш там в один магазин, там. Тут єдиний цей базар, куди можна зайти, спокійно скупитися. Тут, я вважаю, потрібна буде така торгівля і не потрібно маленький бізнес просто прожимати. Дозволити роздрібну торгівлю і покращити умови праці – головні вимоги, з якими працівники ринку Дубово перекрили дорогу, розповіла приватна підприємниця Галина Корчемна. Умови стали ужасні. Нас заставляють мусор, який ми не можемо, ми підмітаємо після себе, убираємо. Ми ж тут прийшли торгувати, ми платимо 150 за гривню. Заїзд 30 гривень підняли. Ужасні умови. Маліше що-небудь нам грублять, нам хам'ять, нам не дають робити тут. Над нами всіма і здіваються. У дирекції ринку коментувати ситуацію з його працівниками будуть після офіційного звернення. Я представник власника. Давайте ми домовимося так. Всі питання ви надсилаєте офіційне звернення і отримуєте. Ні, ми власне вже звернулися до вас сьогодні за коментарем. Він нам відмовляєте, правильно? Ні, ми вам не відмовляємо, ми кажемо, щоб ви звернулись в офіційному порядку. За словами підприємниці Катерини Гуцалюк, працівники ринку Дубово продовжать перекривати дорогу, поки їхні вимоги не будуть виконані. Ми можемо тут стояти до ранку, до шенду, ми перекриємо ту дорогу, люди всі на це підуть, бо жахливі умови. Ми розуміємо, що якщо на Дубовському базарі ми не зможемо торгувати розницею, то ми будемо просити керівництво міста, щоб десь виділяли якусь нам землю під ринок. І вся ця наша от компанія, нас тут дуже багато людей, я навіть не знаю, скільки, чесно сказати, всі можуть виїхати на друге місце і так само платити в казну міста податки. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.